Допоки на фронті точаться бої, танкісти в тилу відточують навички і готуються доєднатися до бійців на передовій. Наш Станіслав Кухарчук побував на тренуванні танкістів і готовий показати, як вчорашні цивільні нині готуються бити ворога. Рев двигунів та запах дизеля. День за днем танкісти 67-ї бригади ДУК тренуються, аби якнайшвидше вибити ворога з української землі. Тут, у відносному тилу, хлопці відточують і штурми, і зустрічні бої із ворожою технікою. Щоправда, замість снарядів по умовному противнику випускають промінь лазера. Це один з елементів танкового бою, де одна група машин обороняється, а інша наступає. Так звучить система сигналізації, коли по танку влучає промінь машини супротивника. В цих маневрах, як і на фронті, виграє той, хто знищив всю ворожу техніку. Між собою військові називають ці заняття грою. По її завершенню – обов'язкова робота над помилками. Суху виграли чи ні? Ні. Ні, ну одна потеря, одного танка нашого. Любимо, ми там... Провівши і розібравши одну фазу навчань, танкісти одразу беруться за другу. Майже всі екіпажі – вчорашні цивільні, тому кожна вправа обговорюється і кожен елемент ретельно планується. Адже сьогодні для хлопців це гра, а вже завтра справжня бойова робота. Тут, виходить, зустрічний бій, ми можемо тобто вийти буквально сюди і тут поразити вже. До мобілізації Роман працював режисером монтажу у редакції «Подробиць» і танки бачив лише на моніторі. Та зараз хлопець вже найрезультативніший у своєму підрозділі командир бойової машини. Для мене це було спочатку все в новинку. Зараз втягуєшся, хлопці вже як рідні з екіпажем живемо разом. Я вже не представляю, не уявляю іншого життя і я з цим екіпажем назавжди. Доки не закінчиться ця війна. Та танк – це не тільки про їзду та постріли. Машини, хоча і нові, але потребують догляду. У цього танка під час тренувань лопнув трак гусені. І в абсолютно польових умовах екіпажу треба його швидко замінити. І це теж свого роду навчання. Ось раз, і два взагалі там вивернули. Побачили, замітили, лопнула гусінь. Треба рихтувати на місці, тому що там часу не буде. А зараз поки часу є. І добре, якщо є чим. Поки є можливість, вчитись хлопці всотують в себе навички танкістів, немов воду. Поки екіпажі тренуються вражати цілі, укриватись від ворожих пострілів, командири підрозділів навчаються працювати із дронами. У сучасній війні без них просто нікуди. Стоп, все ззаді нього. На п'яту годину. Я прокурор, ззаді тебе. На п'яту годину, противник. Та у навчанні не все так гладко. Але це нормально, каже інструктор Сергій. Його завдання тут, у тилу, вказати танкістам на їх помилки. Зараз от один командир під час тренування там, іншому командиру не точно передав координати. І тому не в потрібну точку вийшли певна кількість техніки. Для цього ми зараз і тренуємося, для того, щоб унеможливити такі випадки. Часу на заняття замало, тому хлопці тренуються майже цілодобово. З перервами лише на сон і короткий відпочинок. Попереду в них важка і небезпечна робота, до якої вони мають бути готові. З вірою в перемогу Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».